Ви, мабуть, майже щодня користуєтеся холодильними боксами та термосумками для транспортування вакцин. Незалежно від того, перевозите ви вакцини чи тимчасово зберігаєте їх. Обидва типи ізольованих контейнерів вистелені підготовленими акумуляторами холоду з водою і захищають вакцини від екстремального і руйнівного нагрівання або охолодження. Холодильні бокси більші за розміром, ніж термосумки для транспортування вакцин. Вони не лише вміщують більше вакцини-розчинників, але й можуть вмістити більше акумуляторів холоду з водою і зберігати вакцини протягом більш тривалого періоду. Вони часто використовуються для транспортування більших або довших партій вакцин або для зберігання вакцин у разі відключення електроенергії, поломки або розморожування холодильника. Їх також можна використовувати для зберігання акумуляторів холоду із замороженою водою, наприклад, під час надзвичайної ситуації або перед проведенням кампанії. Зазвичай термосумки для транспортування вакцин вміщують 4 акумулятори холоду з водою. Ці менші за розміром контейнери найчастіше використовуються для проведення виїзних сесій. Вони також можуть використовуватися для короткочасного зберігання вакцин. Отже, як ви вибираєте, яку модель використовувати? При виборі необхідної моделі слід враховувати дві головні речі. Необхідна міськість для зберігання вакцини та розчинника на період доставляння і тривалість холодного зберігання, необхідне для максимального часу зберігання, включаючи час транспортування. Щоб визначити необхідний розмір контейнера або необхідну міськість для зберігання, вам необхідно знайти об'єм вакцини-розчинників, які ви в нього складатимете. Припустимо, ви складаєте 20 флаконів вакцини для виїзної сесії. Кожен флакон містить 10 доз, кожна з яких має об'єм упаковки 2,5 см кубічних. Помножте об'єм однієї дози на кількість доз, які ви складаєте. Далі переведіть це число в літри, оскільки міськість контейнера зазначена в літрах. Далі порівняйте цей об'єм із міськістю наявних у вашому закладі термосумок для транспортування вакцин. Якщо ви не знаєте міськість ваших контейнерів, подивіться на внутрішню кришку або знайдіть міськість контейнера для зберігання вакцин в дійсному каталозі PIC.US – Performance Quality and Safety – робота, якість, безпека. При виборі пасивного контейнера розмір не є єдиним фактором. Він також повинен забезпечувати підтримку необхідної температури вакцини-розчинників протягом максимального часу зберігання, включаючи час транспортування. Тривалість холодного зберігання контейнера для вакцин означає, як довго закритий контейнер, вистелений замороженими акумуляторами холоду, може підтримувати температуру нижче плюс 10 градусів за Цельсієм при постійній температурі навколишнього середовища плюс 43 градуси за Цельсієм. Тривалість холодного зберігання у холодильних боксах, які пройшли попередню кваліфікацію, становить від 2 до 7 днів. Тривалість холодного зберігання у термосумках для транспортування вакцин становить від 18 до 50 годин. Тривалість зберігання в охолодженому стані у контейнері для вакцин означає, як довго закритий контейнер, вистелений акумуляторами холоду з охолодженою водою, які зберігалися в холодильнику, може підтримувати температуру нижче плюс 20 градусів за Цельсієм при постійній температурі навколишнього середовища плюс 43 градуси за Цельсієм. Тривалість зберігання в охолодженому стані холодильних боксів, які пройшли попередню кваліфікацію, становить від 12 годин до 2 днів. Тривалість зберігання в охолодженому стані термосумок для транспортування вакцин становить від 18 до 50 годин. При виборі термосумки для транспортування вакцин або холодильного боксу необхідно враховувати ще два моменти. Якщо ви вибираєте холодильний бокс, вам також слід впевнитися у наявності необхідної кількості акумуляторів холоду з водою, необхідного розміру для моделі холодильного боксу, як зазначено виробником. Якщо ви обираєте термосумку для транспортування вакцин, подумайте про те, як ви подорожуєте. Наприклад, вимоги до термосумки для транспортування вакцин, яку ви будете нести в руках, відрізнятимуться від вимог до термосумки для транспортування вакцин,
яку ви будете перевозити на задньому сидінні мотоцикла. Тепер ви знаєте, які моменти слід враховувати при виборі пасивного контейнера.